Так, один, два, три. Сподіваюсь, що зараз це запрацює. Перестартував комп'ютер, який півроку стояв під якимись програмами в режимі очікування. І, можливо, щось там пам'ять позабувалася чи що там сталося. І зараз треба перевірити, в кого є можливість мені повідомити чи нормально зі звуком, бо було ехо. Був не фон, а було ехо. Якщо ехо ви більше нема і мене чутно досить чітко і однозначно я прошу. О... Так, пішли лайки, але я не знаю, що це означає. Чи Це означає, що з звуком наша проблема вирішена. Чи, е... так, тепер добре. Да? Наразі все окей. Добре, дякую. Дякую, друзі. Що відбулося? Відбулося, скажімо так, забилося деякі ресурси в комп'ютері. Комп'ютер потужні комп'ютер я придбав спеціально, щоб працювати з відеоматеріалами, і навіть потужні комп'ютер може втомитися. Да? Як там Кличко сказав, мост втомився. Да Він, до речі, сказав правду. Просто він так сказав, і в нього такий е, імідж, що зрозуміло, що всім це було дуже смішно. Е, втомився метал ще з Радянського Союзу, який там був поставлений, можливо, міст не був розрахований на е, такі навантаження. Це перше, друге, що будь-яка споруда в неї є строк експлуатації, після котрої треба робити там ну, капітальні перебудови. В Сполучених Штатах часто я проїжджаю такими містами, де міст старий і будується паралельно міст новий, і потім всіх пускають по-новому, а старим роблять або якусь реконструкцію. І тоді це вже два мости, що краще, ніж один, на випадок, якщо треба пропускну можливість збільшити або, або цей міст розбирається взагалі і знищується. Ну, в нас зараз скільки 44 глядача, вже я бачу, з'явилося. Хочу всіх поздоровити святом, яке воно не є. Я дуже добре пам'ятаю, як пару років тому я писав у Фейсбуці про те, що я не поздоровляю українців з святом того, чого ще не відбулося, чого ще треба. Здобути, тобто святом незалежності, на мою думку, два роки тому Україна була досить і достатньо залежна, від, особливо від свого агресивного сусіда на Сході. На сьогоднішній день все ж таки, я хочу поздоровити, тому що та ціна, яку українці заплатили за незалежність, тепер вже не просто юридично, а реально, вона Досить висока, і не визнавати ту ціну, я думаю, буде неправильно. Ціна заплачена висока, і українське суспільство продемонструвало, продемонструвало в, останні, в останній рік. Здивувало багатьох багатьох спостерігачів, багатьох людей, які не байдуже до того, що відбувається в Україні. Здивувало тим, що українці, незважаючи на свою різноманітність, не зважаючи на те, як окупаційні режими привчили цих людей не гуртуватися, не одне одного, бити, вбивати одне одного, закладати, да там стучати одне на одного. Незважаючи на це суспільство як один стало проти цинічної брехні. Люди так втомилися від цинізму цієї брехні. Я маю на увазі, звісно, Порошенка, людей навколо нього і все, що собою Порошенко втілює в свідомості людей. А Порошенко це насамперед була абсолютна. Ступінь цинічної брехні. Абсолютно. Вибачаю, що не дивлюсь камеру, бо мені трошки важко. Камера знаходиться якби наверху комп'ютера, і туди дивитися якось дуже дивно виглядає. Ну, я буду, я буду намагатися, бо так я думаю, коли є такий контакт, то так краще для вашого сприйняття буде. От. І Порошенко він собою втілював. Ту цинічну брехню, яка існує в світі, і а, він не просто її втілював, а команда людей, які ну є сраколізи, є завжди. Ви розумієте? Да? Вони завжди виникнуть незрозуміло звідки ля, з'являться на сцену, їх не треба. Ви розумієте, от кожного з цих сраколізів. Я ніколи не повірю, що Порошенко запросив до себе в кабінет. Хоча там, ви пам'ятаєте, ці Олєшки, ці блогерів колись там запросили. Ну це вже було в підготовці до виборчого сезону. да. От. Їх Порошенко навіть не переконував лизати йому сраку. да. Вони, Це в них фетиш такий, вони жити без цього не можуть, щоб знайти собі якогось ідола і. Не відлізати не відлизати йому. От. І ми бачили всіх цих сраколизів. І що ці сраколизи, ці Олешки, Реведжуки, Бірюкови, інші, що вони робили? Вони намагалися переконати решту українського суспільства в тому, що цинічна брехня, абсолютно цинічна брехня, де. В чому заоволювані цієї брехні була? Тому що вам давали 10% правди і 90% лайна брехливо, і оціми 10% це якби прикривали і вам намагалися. До вашої свідомості донести, що це є нормально, це є норма. І якщо там щось в інших суспільствах, в інших країнах, то вам пояснялося, що це або там географія не така, або люди не такі, або ще щось, або їм там 250 років вони це розбудовували, тому вони краще пройшли, якби ну, далі цим шляхом вони пройшли вам. Втиралося вше, все, що завгодно, заради однієї мети взяти ваші гроші. Бо ви пла... сплачуєте гроші. Навіть самі бідні з вас сплачують гроші. Коли ви навіть отримуєте пенсію, з цієї пенсії щось там забирають у держбюджет. Коли ви робите будь-яку дію, ви йдете до посередника. Посередником є державні установи, державна бюрократія. Ви йдете до цього посередника, до цього спекулянта, якщо можна так сказати, і ви йому все одно щось плачуєте. Згадайте, вам треба якусь довідку, ну іноді да, вона дається вам безкоштовно. Но зазвичай, навіть для того, щоб. Стояти в суді доказувати, що ти є чесна і порядна людина, а не якийсь там заколотник, який там буде бігти кудись і захоплювати державну владу, ви зобов'язані заплатити гроші державі. Ви платите там за ці судові збори чи ще. Я вже мовчу про ваші витрати на адвокатів. Розумієте? Тобто ця держава постійно з вас бере гроші. Коли ви заправляєте літр бензину в бак машини, там вже закладена державний збір на це. Коли ви йдете, робите якусь довідку, якісь документи оформлюєте, там звідусіль закладен цей податок це податки, податки, податки. Тобто з вас беруть ці гроші, і ці грошей навіть з бідних людей, коли їх багато, а українців мільйони. Може назбирати дуже багато. І вся ця цинічна брехня, ця машина цинічної брехні, яка скористалася е, не, незвичайним підйомом населення, яке так втомилося бути в цих ланцюгах, е, що це вилилося в майдан, це вилилося в масові заворушення, можна навіть так це назвати. Вони е, піймали цю лейбу. Я саме так це називаю. Ці національні ідеї, ідеї незалежності, вони зробили з цього торгівельну лейбу, і на цій торгівельній лейбі вони почали пакувати свої кишені. Хтось там дрібний жополіз, Да що він до цього треба було йти і працювати руками. А тепер можна вже не працювати. Тепер можна. Отак От собі поставити комп'ютер, мікрофон, е, слухавки, да, і вдавати себе великого блогера, да, там е, пояснювати всім, що все буде класно, що Порошенко всіх веде, там і, ну, Порошенко і компашка. Да. Вони ведуть всіх, вони такі, людям настільки за 5 років перемили мізки, що багато навіть адекватних людей я маю на увазі там, волонтерів, справжніх, а не фейкових е, захисників. Людей, які дивилися. І не тільки дивилися, і посміхалися в обличчя смерті на фронті цих людей. Переконали, що Порошенка є настільки проукраїнським, а все інше за того, що воно там десь російську мову використовує, або десь там він колись, там у того зеленського якісь проекти були. Да, там в Криму вони знімали ці свати. Чи що там було? Я, до речі, ці свати, свати взагалі ніколи не дивився і дивитися. Не збираюсь. Тобі не подобається продукт. Ігноруй, його, не давай свої гроші за нього та й все от. І е, так переконали, що Порошенко собою собою е, представляв українськість. Да, до нього є питання. Знаєте, оце але українське. Да, Да, до нього є питання, да там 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 не так, там не так, але, але він взагалі там загальним курсом всіх веде в НАТО. Як ти можеш повести країну в НАТО, якщо ти обкрадаєш? Своїх власних громадян дуже елементарними схемами. Ти маєш виробництво, яке ти захопив. Я не вірю, що це приватизація. Я вірю в це, в те, що це було захоплення державної власності, яке тепер називається вже приватною власністю. да і ці е, автобуси, ці Богдани, чи що там, оці маленькі, там якісь як маршрутки, да? ти сам виготовляєш, ти президент країни. Уявіть собі, ти виготовляєш, ти робиш лінію військових швидких допомог, амбуланс. Ти робиш цю лінію, ти цю лінію, будучи президентом, продаєш державі. І продаєш її втридорого. І держава, так звана держава, да, тобто державний бюджет, який наповнений тим, що вони з вас зідрали за літр бензину, за те, що ви вийшли на вулицю, просто набрали повітря в своїй легені. І ти це продаєш за 30 тисяч доларів штуку, що воно ніколи таке не коштує. І за даними, за даними західних джерел. Журналістського розслідування, яке зробили на підкупні західні журналісти, 60% цієї техніки своїм ходом нещасних ці там, скільки там 500 міль, не може навіть дібрати, добратися до фронту, коли вони туди новенькі з заводу приїжджають. Вже треба капітальний ремонт подвізки і всіх, цих амортизаторів там, і всього цього, це нормально. Це обкрадання. Це обкрадання, це немає конкуренції, це монополізм. Монополізм є формою брехні і обману. Правильно? Е, ніякий там тендер, нічого, все належить тобі, і ти оце пропихуєш, і це, це ти втюхуєш українському народу. Це лише одна з багатьох, багатьох джерел такого збагачення. І оці маленькі джерела, оці маленькі струмочки. Потім вони всі колись сходяться, з'являється могутня. Річка Міссісіпі, да, могутня Міссісіпі називають. Вона складається з джерел струмочок. Інші річки, там Огайо, там Мізурі, вони теж в неї втікають. да? Тобто там, там Кононенки, там Грановські, там сусід подачі в Іспанії, там те. Ви розумієте, про що? Ви все це прекрасно розумієте? І оце все в цю могутню Міссісіпі. І зрозуміло, що треба президентство для того, щоб ну, поток цієї річки не сякав. Зрозуміло, що можна навіть і ботам, і цим е, жополізам, щось там з барського стола, десь там селфачок зробити, похлопати. Ну так, щоб дешево. Бо Порошенко ну він за копійку вдавиться. Це така людина. Розумієте? А, а десь же і грошеня треба підкинути, а десь те і, те, і вся ця машина брехні. Вся ця машина брехні 5 років обдурювала. Українське населення обдурювала, ви, не уявляєте, у мене в діаспорі не тільки українське населення, яке проживає в Україні. Діаспорян, я пам'ятаю, приїхав в Чикаго рік тому, да і я зустрічаюсь з людьми. До мене пішли люди, знаючи про мою громадську діяльність, пішли люди, якби знайомитися. І одна з цих людей один з цих людей, чоловік він був, він мені приносить і таку конверт, такий, знаєте, як ну там Федекса чи ну, сучасної пошти, да, великий конверт, і він з нього достає. Так з такою старанністю і гордістю. Почесні грамоти він дістає почесні грамоти, такого радянського зразку, бо почесних грамот. Ну я пам'ятаю, в Харків приїжджав у людини, стіна почесних грамот за те, що він зробив там для церкви, і для фронту, і ще для чогось. Ну, мені це дико, бо для мене це як стен газета радянська. Знаєте, я цього не розумію. Тут ніяких почесних грамот нікому не роздають, тут дякують людині, і все, і, став, і роблять це відомим, щоб всі люди знали, яка це людина там жертовна, наприклад. Да? Або благородна, от, і е, він починає доставати ці почесні грамоти, і я дивлюсь, одна датована 14-м роком, окей, друга е, датована 15-м роком, а потім дивлюсь, одна датована 18-м роком. І я кажу: а що це ви в 18-му році ще е, грамоти за те, що збирали гроші з українців за кордоном. А українці за кордоном теж платять податки, якщо ви цього не знаєте. Бо щоб послати посилочку, якщо вона більше 150 доларів собі, а що таке 150 доларів послати там раз на півроку в Україну? Це нічого. Все, що вище 150 доларів, треба 30 заплатити. Митниці українській. Це державний збір, це вони в державний бюджет іде. Це те, за що Порошенко зробить гімно, і це гімно втюхає за конфетку і за собі забере гроші. А таких як Порошенко там. Ну, в державному апараті я думаю 80% цих чиновників, які використовують, зловживають своїм положенням для, для власного збагачення, бо в е, мене знайомий поїхав е, в Житомирській області робити свердловину для джерельної води е, ну, в приватний будинок е, якогось прокурора і поїхав туди е, в травні, а повернувся назад е, аж в жовтні. Бо в того прокурора є М'єнт який знайомий, тому теж треба свердловину, бо він вже дворець собі побудував. А той в того суддя знайомий, а це все бурштин. Це все були люди, які з бурштину державні службовці у нас ну, строїть трьохповерхові будинки. Розумієте? І що сталося? П'ять років п'ять років цієї обробки мізків. І піддалися деякі, да. піддалися, які потім себе називали 25%, пам'ятаєте, да? ну там їх було дві категорії. Одна категорія, до речі, менша жополізи. Ці, їх не треба запевняти. В них Сталін був самим найкращим, він, в них Ленін був Богом, в них Брежнєв був золотий вік і класне життя. Вони завжди знайдуть собі ідола, ідеалізують його і лижуть, лижуть, лижуть. От, а, а ще коли за винагороду якусь або преференція, або тебе на телеканал вже запросять, ти був блогером, там вату глушив, а тут ти вже вже така відома на всю країну людина, вже все. Розумієте, ну дешево, дешево, і дуже, дуже сумно на це дивитися, як дешево коштують деякі люди. От і е, вони себе назвали інтелектуальною елітою навіть. 25%, да? тобто одна частина з них складалася маленька з Жополізів, а друга з обманутих. Коли людина волонтерила там, чи воювала, і пише: Я ніколи не думав, що я до цього прийду навіть, бо в мене стільки питань до Порошенка, але ну я піду голосувати за нього. Оце українське але. Но 75% чи 73,5%, чи скільки їх там сказало ні. Той чи іншій формі вони сказали, ні. З нас достатньо цієї цинічної брехні, з нас достатньо того, що людина краде, навіть не ховаючись від інших, і все це в Рошенівській блискучі обгорці, засоби масової інформації та все інше подають. А хто там щось починає, то в нього або банк заберуть, або ще щось, або там, там прижмуть, там прижмуть. І ми так захищаємо країну. У нас така війна, ми так, ну в промовах своїх, да? ми так в промовах на День Незалежності за цих воїнів, наші воїні на першому місці. А Медвечук туди-сюди літає, і хтось там намагався не те, що морду йому набити, а просто піти фотоапаратом його камерою сфотографувати, і їм за це набили морду, бо це священна корова. Недоторкана, і якщо щось там не так, то Геращенка, пані Ірина, яка при будь-якій владі була е дуже добре себе почувала, вона вам розкаже: Та ви що цю священну корову не можна трогати? Бо ця священа корова це наша гарантія того, що полонені повернуться. Ви ж хочете. Оця маніпуляція. Да? Ви ж хочете, щоб полонені повернулися. Ви що? Вам що не шкода наших воїнів, які потрапили в полон. Ви що? Ви як це? Та? І оце, оце граючись на цих от відчуттях людей, чіпляючи їх за живе 5 років вони дербанили країну, і, і нам хтось буде казати, що ця людина веде в Європу, веде в НАТО. Я колись пояснював, що таке НАТО. НАТО це не просто ваше бажання. Це не просто навіть інтерес е, натовських держав або держав. Ну, зрозуміло, що тут мова йде насамперед про Америку, Великобританію, да, які тримають цей поліцейський контроль. Демократію у світі, тому що якщо його не тримати, то або якийсь цар Іван Грозний з Росії прийде і почне диктувати, або якийсь суньтью там щось в чай з Япо з Китаю прийде комуністичну свою мечню, почне, або якийсь Іран з Ірана прийде там Аятола, не знаю хто, і почне всім рубати руки там, чи пальці за те, що ти там, я не знаю, в карман насіння напхав. Розумієте? От, Англосакси, все це тримають. І хто думає, що от ми дуже вигідні для них, і тому вони візьмуть нас НАТО, вони помиляються. НАТО це договор безпеки між, ну, скажімо так, розвинутих країн. І цей договір е, має свої умови вступу в НАТО. І один одна з умов вступу в НАТО це абсолютна прозорість державної діяльності, тобто повна підзвітність ні не натовським генералам, а власному населенню. Тобто, якщо в країні нема демократії справжньої, то ця країна не кваліфікована для того, щоб бути членом НАТО. І тепер подумайте про те, що вам втюхували і впарювали, як Порошенко веде в НАТО людина, яка. Має там міністра, який рюкзачки, там з сином, да? а його синочок щось те, а він особисто щось те. Ці люди ведуть нас НАТО, та вони виштовхували нас від НАТО. Людям, всім, всім політикам світу, розвинутих держав, противно було бачити це Порошенськовське, це Мурло на цих самітах, чи ще щось. Ви, ви могли побачити, скільки часу йому виділяв, наприклад, той же самий е, Трамп? Да? Він його просто. Не сприймав як людину, і повірте мені, президент Америки, як Обама, так і Трамп, це люди, які є найбільш інформовані навіть директор центрального розвідувального управління не є настільки інформованим, яким є президент, тому що президент на своєму столі щоденно має дайджест від усіх 24 незалежних розвід агентств Сполучених Штатів Америки навіть директор ЦРУ або директор ФБР не мають. Наскільки повний об'єм інформації. Саме так працює ця американська демократія для того, щоб людина на такій високій посаді робила самі зважені рішення, бо він знає більше за будь кого. От і що сталося нещодавно. Причому два рази це не було якесь там випадковість чи ще щось. Українське суспільство продемонструвало всьому світу, що їм. Оце впарювати цю Рошенковську конфетку не вийде. Я можу тільки уявити розпач. Ну, ви бачили це в тому штабі предвиборного Порошенко, як вони там ходили вже, які, скільки вони витратили зусиль, грошей, да, там, етерного часу, на те, щоб людям впарювати цинічну брехню. На те, щоб просто зберегти свою позицію на командних постах, де вони можуть гроші з держбюджету направляти в свої власні кишені. Ви бачили цей розпач. Що відбувається зараз? Зараз відбувається новий етап розвитку України. Саме так працює демократія. Демократія пропонує людям змінювати керівництво постійно. поки не прийде те, що повинно. прийти. Тут я можу погодитися з тим, що розвиток України як держави ще на самому світанку своєму. Я можу тут погодитися, що може навіть нашого життя не вистачить на те, щоб побачити цей світанок. Чому? Тому що у американців було теж дуже багато на початку, незрозумілостей. У В них теж було багато чого, що. Не відповідало їх сподіванням, і поки вони не зробили цей reflashing, and and тобто це як комп'ютер або телефон, який у вас вже стара програма, да, і треба зробити апдейт. От бачите, от я спробував цей тер почати, і в нас було ехо, яке нам заважало комунікаціям. Воно просто зважало комунікаціям. Якщо б це було по-Прошенковськи, то ми б сказали, так треба, такий час. Зараз так важко всім. Кому зараз легко? То слухайте мене усім ехо. Ну, якщо робити це правильно, то що треба було зробити? Треба було перестартувати комп'ютер, і комп'ютер мені підказав, що давно не апгрейдилось софтвер. І я витратив десь хвилин на те, щоб воно завантажилося, все тут покращило, і тепер ви мене чуєте нормально. Оце інсталяція цього софтвера, це і є принципи демократії сучасної, коли керівництво, яке б воно навіть класне не було. Навіть ви можете вважати, що воно класне, воно повинно змінюватися регулярно, регулярно. І чому не було ніяких змін? Тому що. Тими обличчями, які постійно світилися на екранах телебачення, і які були якби самими відомими політиками, і тому українці навіть не думали про будь-яку альтернативу. Були одні й ті ж. Я назвав це колись. Пам'ятаєте, Така, Ну, старий цирк, да? старий е, парк і карусель. Ви пам'ятаєте з дитинства, що таке карусель? Да? Там віслючок, там якийсь цей верблюд. Там конячка, да, там якийсь там осел, чи що, да, слоник якийсь. От ти на нього сядеш, ну сидиш на них, начебто по-різному. да, На жирафі там ти трошки повище, на віслючку ти трошки понижче, Але приїдеш ти в ту же саму точку. Приїдеш ти туди, коли ця карусель прокрутиться, да, де батьки тобі дозволили сісти, да, там вони тебе й заберуть. Оце ця група людей. Порошенки. Януковичі, Юлі. там, Вибачаюсь, навіть Тягнібока можна закинути всю компашку. Це одні і ті ж обличчя, які створили такий собі, як КВН, да? Вони створили собі такий театр українського глядача, і в них постійно йшла ця перформанс. Всі ці роки це було шоу. Той буде про те розказувати. Той про те. Кожне в них є е, радники, які спостерігають за там, соціальними мережами в останні роки, а да? до цього там опроси населення робились, там ще щось. І вони кажуть: от людям болить зараз тариф в сучасній країні. Щоб в Сполучених Штатах Америки я зараз вийшов і сказав Трамп, зроби мені мою електроенергію дешевше на мене подивляться, як на ідіота, тому що тут енергетичних компаній ну, мабуть, 10 тисяч існує, да? і в мене тут є до речі, вибір якою компанією користуватися. І в нас є антимонопольне законодавство, і держава є лише регулятором, щоб не було надприбутків. Но прибутки повинні бути, і електроенергія коштує грошей, і ці компанії в них сучасна техніка, вона вся дуже дорога. Це не якась е, аварійка там е, газ 53 приїжджає ще з радянських часів. Така варена, переварена, латана, перелатана. Це вони приїхали в цих помаранчевих жилетиках. Да? І півдня там щось крутять ні. Тут них сучасні. Я перевожу цю техніку. Я знаю скільки вона коштує. Вона коштує астрономічних грошей для них. Вони купляються теж в приватному бізнесі, який спеціалізується. Не якийсь там Порошенко робить Богдани, а декілька фільм фірм. Світовим ім'ям між собою конкурують, хто зробить для них оцю штучку, щоб вона піднімалася, щоб вони проводи там ремонтували. І вони обирають саме найкраще. Воно дороге, не дешеве, і в них е, оці розходи, і їм треба це все компенсувати. Плюс люди, які в них працюють, це престижна робота вважається. В них дуже добра зарплата. В них е, непогані бенефіти від компанії, і тому так тарифи тут коштують. Ну тут у людей рівень життя інший, тут людям за їх працю платять стільки, скільки вона коштує, а не в 10 разів менше, як це відбувається в Україні. Штучно. Це перше. Друге, повторюю, держава може бути в сучасній економіці класичного американського капіталізму, яку я пропоную українцям застосовувати, а не той гібрид Радянщини і щось схожого на капіталізм. А з капіталізму там взяв саме монополізм. Те, що відбувається зараз, і е, получається так, що е, якщо я вийду і буду просити Трампа там да чи ще когось під там опустити тарифи, на мене будуть дивитися. Ну як на ідіота. І взагалі, люди не зрозуміють, навіть що це я таке питаю. в Україні. ж це питання є нормальним, тому що людей виховали в більшовицькому сенсі. І люди мені зараз відповідають. Зачекай, Рустам, ну і справді тарифи дуже високі, і справді тарифи сягають там ну, у деяких людей 100% їхнього прибутку, там пенсії або ще чогось. То як людям виживати? Люди повинні отримати насамперед за свою роботу, стільки, скільки вона коштує. Для того щоб це зробити, ну нехай не все, нехай не буде зарплат німецьких, але зарплати польські, а люди їздять в Польщу, щоб заробити грошей. І італійський, якщо хтось думає, що Італія така розвинута держава. Ви помиляєтесь. Італійці це не німці, на французи. Італійці є дешевою робочою силою. Я працював з італійцями в Німеччині колись свій час. Вони така ж була дешева робоча сила, як я Совок, який приїхав там з Житомира, наприклад. Розумієте? О, і вийти на рівень рівня життя Польщі або Італії це взагалі не питання. Це взагалі не питання. І треба почати з цього. А для того, щоб це зробити, нам треба потрапити в НАТО. Давайте будемо це так називати. Умовно, потрапити в НАТО. Мається на увазі на військовий союз, а мається на увазі, що державні. Посадовці повинні перестати красти, вони почнуть перестати красти лише тоді, коли такої можливості не буде технічно, по-перше, по-друге, за це буде жорстоке повторюю, жорстоке, бо по-іншому не доходить покарання. Невигідно і жорстоке покарання. От тоді вони перестануть красти, вони перестануть красти, вони перестануть все це приховувати якоюсь незрозумілою державною таємницею. Чи ще чимось. І тоді, люди, економіка запрацює, стане частиною європейської економіки, і коли ви є частиною європейської економіки, як ви думаєте, як це ну, буде на ваших зарплатах, на вашому рівні життя? На все буде легко. Жити при капіталізмі нелегко. Люди, які звикли робити вигляд, що вони працюють. А держава при цьому робить вигляд, що вона їм платить, але їм вистачає на пляшку горілки на щось там поїсти. Жінка як рабиня да все приготує на кухні з друзями на рибалку. Там можна, і все таке. Цим людям при капіталізмі дуже важко, бо при капіталізмі ніхто не робить вигляд. Тут треба працювати, якщо ти хочеш мати гроші, а не хочеш мати гроші, то не працюй, ти їх мати не будеш. Ти будеш перебуватися там, як попало. і це морально багатьом людям. Дуже важко. Тому треба визначитися. Але це необхідна умова для того, щоб держава була могутньою. Що таке могутня держава? Це держава, яка і самостійна, і одночасно інтегрована в сім'ю могутніх держав. Кажуть, не має 100 карбованців, а має 100 друзів. І правильно кажуть: якщо ви є частиною держав сучасних могутніх, вони тебе в біді не залишать, так же як і ти зобов'язаний відгукнутися на біду будь-якої з цих держав, тому існують НАТО, тому існує Євросоюз, тому існують інші якісь договори. Такі договори заключати з Росією не варто, бо більших брехунів, ніж росіяни, у світі знайти дуже важко. Особливо коли це йде до серйозних питань. Я маю на увазі на державному рівні. Більше е людей, які є цинічними брехунами, згадайте пакт Молотова Рібінтропа, хоча б знайти дуже важко. І це вони вважають за нормально, бо це якби для них вони вважають, що це на користь державним якимсь інтересам. І потім вони платять мільйонами власних. Е Життів власних громадян за ці свої о, низькі моральні стандарти в державному сенсі слова. От. І Україні треба Українцям треба стати частиною інтегруватися в цю мережу сучасних країн, де вони одне до одного їздять без віз, але це тільки початок. да Якийсь там з валютою чи ще чомусь взагалі ніяких проблем немає. Для цього. Як то кажуть, обійми відкриті на Заході. Но коли країни управлять цинічні брехуйни, які розказують різним верствам населення те, що їм хочеться почути. Да, ми йдемо в НАТО, ми йдемо туди, отам, а там оце. А вони постійно стурбовані, ці. оця Європа, вже Америка погана. Тобто починаються ці проросійські вже закидони потрошку. Да? Ну треба ж якось Медведчуку теж підмазати. От, і Люди дуже сильно плутаються, і я пишаюсь українцями, я пишаюсь українським суспільством. Я навіть не очікував такої реакції населення на брехню на минулих виборах: як президентських, так і парламентських. Це була реакція людей на брехню. Це факт. Це те, що я чітко зараз формулюю, і жодного слова з цього викинути не можна або заперечити не можна. Це була реакція. Усіх, фактично, усіх, ну окрім 25% так званої інтелектуальної еліти, да яким або забили мізки, або вони жополізи. А потім при парламентських виборах їх кількість ще зменшилась. Ви пам'ятаєте там до якісь там я не пам'ятаю вісьми відсотків? Да? Еліта розбігатися почала по різним напрямкам. Це була реакція українського суспільства на брехню. Чим українці відрізняються від росіян? На жаль, в них дуже багато загального з росіянами, але вони все ж таки відрізняються. Це була така демонстрація, яку я вам признаюсь. Я не очікував. Я не очікував. Я був, і я за це вибачаюсь набагато гіршої думки про українське суспільство. І це настільки широкі верстви. Що там, починаючи навіть з крайніх, скажімо так, правих ультранаціоналістів, яких може не так багато, але вони, і в мене є прекрасні приклади. Я особисто знайомий з цими людьми. Це люди, які зброю в руках. Не задумуючись, стріляють як в окупанта, так і в корупціонера. Оце я називаю справжні ультраправі, бо так звані. Я, пиш... Я бендеровіці пишаю всім, вони чомусь тільки з дозволу корупціонерів, якщо їм дозволять, то вони там кудись в російську сторону можуть вистріляти, і при першому ж наказі вони припиняють цей вогонь. Так звані бендеровці. Це не бендеровці, ви розумієте? да? Це слухняні мавпочки, які з себе корчуть націоналістів. А справжні націоналісти навіть віддали свої голоси за Зеленського. Uh, і закінчуючись навіть такою, як би як ми називаємо це полуватою, да? тобто людей, тих, які трошки все ж таки нашпиговані uh, цією російською начинкою, але вони мешкають в Україні і вони теж втомилися від цієї цинічної брехні. Тобто, настільки широке верстю населення сказали, нам цього грошену досить досить. Спочатку було, були надії, було, може, там трошки солодко, потім стало притерно від цього всього. Да? Коли ми бачимо, як крадуть, брешуть, о, якісь вистави там показують, на когось там наручники вдягають прямо на засіданнях, там, да, якихось високих кабінетів, а потім це все абсолютно нічим не закінчується. От. Тобто. Такі от в мене думки з цього приводу. З приводу Зеленського, його промова була дуже сильною сьогоднішньо. Дуже сильна промова. На жаль, на жаль, я почув вже в його інтонаціях, до речі, форму подачі матеріалу дуже схожу вже на Порошенка, не зміст. Не плутайте, не зміст. Зміст був дуже правильний, дуже чіткий. Но ну, інтонації, форма подачі, да, ти, якби, де паузу зробити, да, де акцент наголосити. Я вже чую Порошенко. Тобто, хтось казав, да, він, він не досвідчений політик, вже з ним попрацювали. Да, вже з ним попрацювали, вже йому сказали, як правильно ставити наголос. На жаль, він чомусь звучить точно так, як це робив Порошенко. Ну, повторюю, Порошенко робив це для того, щоб набрехати. Я сподіваюся, що Зеленський робить це абсолютно щиро. І текст його промови досить сильний текст. Досить сильний текст. Він сказав те, що насправді відбувалося. Не знаю, яке майбутнє, але майбутнє гарантовано зміною зміною на щось кардинально інше. Повторюю, що саботаж в цьому буде відбуватися. Дуже сильний людей насамперед, які мають незаконне збагачення, велике збагачення людей, же, яких абсолютно більшість, навіть навіть тих, скажімо так, рядових корупціонерів, які там десь колись там якусь пляшку, кон'яку, там якусь сотку доларів, чи ще щось отримують за свої е, зловживання службовим положенням. Навіть ці люди втомилися жити в таких умовах. Коли треба виживати багатьом дрібним м, державним службовцям теж треба виживати, і вони від цього втомилися. Вони прекрасно розуміють, що в розвинутих країнах державні службовці живуть непогано фінансово. Да, може не розкошують, але живуть забезпечені непогано. І я сподіваюся, що саме широке версия населення, плюс ця частина е, нижнього ешелону державних службовців. І влада зверху, у вигляді президента та його команди, у вигляді досить могутньої сили під назвою парламент України, під виглядом міністрів, який ці парламент призначить і затвердить, їм якось вдасться починати, починати ламати спротив тих. Середньої і вищої ланки державних посадовців, плюс всяких рішал з бізнесу приватного, монопольного, монопольно, да? е, е, ламати їх спротив, українці повинні також розуміти, що недостатньо зробити ставку на якусь там конячку, да? або е, там на столі рулетки, да? на, на якийсь номер. Як це зроблено на Зеленського. Люди зробили ставку на людину, яка вони зрозуміли, що вона не з цієї каруселі, вона не є цим віслюком або слоником, або жирафом, який роками там крутиться, і хто б там не прийшов, вони між собою договоряться, але недостатньо спитати потім за свою ставку. Недостатньо сказати: ми дали тобі повноваження, а ти тепер нам продемонструє, і ми з тебе спитаємо. Так, питати треба. Но ваша ставка складається не тільки з бюлетню і вашої частинки влади, яку ви так насправді віддали Зеленському та його прихильникам, які пішли в парламент. Цього недостатньо. Ви повинні також приймати, вибачаюсь, брати участь в цьому процесі. Обов'язково. Обов Тому що не маєте ви права 5 років. Сидіти на дивані, сидіти в Фейсбуці і чекати, коли Зеленський та люди, яких ви там обрали, наприклад, в парламент, все зроблять, все поміняють, і буде вам щастя. Особливо не забувайте ваші комуністичні стереотипи. Комуністичні стереотипи вони існують, вони дуже розповсюджені в українському суспільстві. Одним з хрестоматійних прикладів є питання про землю. Українці масово по сьогодні є завзятими комуністами питань за землю. Настільки їх, е, я не знаю, задурили мізки, неправильно навчили, неправильно щось подали, і їх привчили, що це громадська якась власність, щоб українці. Цим пишалося, що я є власником, в мене там якісь є паї чи якась доля в національному багатстві, бо всі знають, що Україна багата ресурсами країна, і от в мене це є, і оце я за це повинен отримати дивіденти лише тому, що я тут народився. І оце українців, використовуючи цей стереотип. Продовжують обманювати, бо це постійно використовують в своїх якихось предвиборчих програмах, обіцянках, ще в чомусь, да? починають загравати з українцями. Українцям починають казати саме те, що їм подобається слухати. Але правда, реальна правда, вона зовсім інша. Для того, щоб мати потужну економіку, а ви хочете мати потужну економіку, ви хочете жити в сучасній країні, повинна бути приватна власність на землю. Так, як у вас відбувається зараз приватна власність на квартири та будинки, де ви мешкаєте? І ніякі олігархи не скупили всі трьохкімнатні квартири по всій країні і не продають вам 5 дорого. Не треба придумувати. Так, треба пакет абсолютно адекватних проміркованих законів. Частина землі повинна залишитися державною майже назавжди. Військові бази, шляхи, інфраструктура, це все повинно бути державно. А, частина землі повинна піти великим корпораціям. Частина землі, величезна частина землі, повинна бути вільному продажу, щоб будь-який українець, який хоче її обробляти або використовувати за цільовим призначенням, яке, яке завдається місцевою не державною в Києві, а місцевою владою. Повинен мати змогу придбати, якщо треба, то і в кредит цю землю. І або щось будувати, або щось розвивати, або займатися фермерством на цій землі. І частина цієї землі повинна бути продана іностранним інвесторам, тому що відповідний відсоток іностранних інвестицій є обов'язковою умовою турбонадуву економіки. Є просто мотор, а є мотор з турбо з турбіною, який набагато більш міцніший. Набагато більш потужніший, який тягне вас вперед. Обов'язково. Не знаю, який це відсоток, я не думаю, що це більше 25%, але ця земля повинна вільно продаватися іноземним інвесторам. Так, з політичної точки зору, якщо у нас такі стосунки з Росією, то для цього і існує законодавче зібрання країни, щоб встановити мораторій. На російські інвестменти, наприклад, до моменту повного вибачення, повернення територій, компенсування завданої шкоди. Тільки тоді можна це все прописати, тільки тоді законодавче зібрання країни вище, да, у вигляді парламенту українського може розглядати питання зняття мораторію на російського інвестора в території України. Це все робиться. Це все не проблема, все це можна зробити. Це тільки одне з питань. Багато інших питань, а, тобто стереотипів, самих справжніх комуністичних, все, на, на жаль, ще живе. В Росії вони живуть постійно. Ці, цими стереотипами цей народ російський і тримають в цьому ярмі багато вже сторіч, як не чужі, так свої. І що зараз українці на собі відчули? Що як на чужі? Тобто Янукович, який повністю своїм сином підзвітував Кремлю в кожному військовому питанні, в секретах державних всьому, так і свої, начебто свої, але це ніяк не свої. Бо свій, який стромляє тобі ножа в спину, я ще посперечаю, чи він. Чимось краще за чужого, який робить це ну, попереду тебе, де ти бачиш. Розумієте? І нам треба позбавлятися оцієї ментальності радянської, да, совєтської, совка. Я кажу, да, совокрепани. Ви пам'ятаєте всі ці терміни, які використовую? Чим раніше суспільство позбавить цього, Тим раніше суспільство буде готове до змін, тим швидше е, це суспільство підготовить ці зміни у вигляді людей, які вони обирають, національне законодавче зібрання, на президентські посади, да? а ті вже вибирають міністрів і все таке. Коли люди чим скоріше зрозуміють, що вільні люди мають зброю, і там, де зброя. Там кримінал, і, взагалі, жахливі якісь події набагато статистично менше, тому що там злочинцю поганій людині треба боятися не тільки поліції або СБУ. СБУ можна не боятися, СБУ боятися можна тільки, якщо ти хочеш щось змінити в цій країні, на найкраще тоді СБУ за тобою, як то кажуть, приходять. Да? А якщо ти злочинець, то можна і сильно і не боятися, бо з ними можна домовитися, правильно? Ну то вже інша справа. Коли злочинець почне боятися не тільки поліцію та СБУ, що вони його прихватять на гарячому, а коли він почне боятися громадян навколо себе. Що будь-яка молода дівчина може з джинсів достати глока 17-го і зустріти? Так, а що це в нас з зв'язком? Чуюсь у на зв'язком не зрозуміло. Так, ви кажете, що все нормально. Все окей. Ну, я не знаю, в мене на екрані повністю, ну тут все зависло. Ладно, я не буду звертати на це уваги. Я вибачаюсь. Дякую. Дякую, що щось глюкнуло. Да. І в мене на екрані зараз потемнів екран, і пишеться, що паганий зв'язок, він намагається реконект зробити. Тобто, знову, ну, добре. Якщо пропаду, то маячте одразу. От. І е, такі у нас справи і перспективи. Тобто, те, що я казав всі ці роки, не знаю, який я зробив вклад: великий чи маленький. Ну, який склад я в це зробив, я сподіваюся. І коли я тільки для себе визначив, що президентом стала брехлива людина, це сталося, ви пам'ятаєте, ще під час першого та останнього інтерв'ю на громадському. Мені стало ну, страшно, страшно за цю країну. Я зрозумів, що це буде ще 5 років темряви, І так воно і сталося. Так воно і сталося. Я з цією темрявою намагався боротися як міг. В травні 2015 року, ви пам'ятаєте, вийшов на Майдан, намагаючись боротися з цією темрявою. Ця темрява майже мене поборола, майже вбили вони мене, і мене врятувало американське громадянство, мене врятувало. Авторитет Сполучених Штатів Америки, і ви розумієте, що я повинен цій країні тепер не просто е, своєю свободою, але й своїм життям. Е, що треба очікувати? Поки що дуже важко зробити будь-які е, серйозні висновки. але я можу сказати одне: що президентом України стала хоча б людина, яка. Не є таким цинічним брехуном, як всі його попередники. Вона не є таким цинічним брехуном. Це однозначно він високих моральних стандартів, він високих етичних стандартів. Чим відрізняються моральні стандарти від етичних? Я хочу вам зараз зробити маленький лікнеп, хто цього не знає, бо воно звучить як майже одне і те ж, але це не одне і те ж. Етичні стандарти це стандарти, які прийняті в суспільстві, це стандарти, які прийняті в тому сенсі, яке я зараз вам викладаю. Це стандарти, які прийняті в сучасному політику американському, німецькому, французькому, британському, тобто розвинути країн не Росії. Росія ніяк не є частиною високих етичних стандартів сучасного політика. Зеленський має ці стандарти. Може він один, хто має, може інші навколо нього зібралися, хто ем, коли він на них дивиться, вони роблять правильні речі, а коли він відвертається, вони за його спиною можуть роблять неправильні. Я цього не знаю. Але Зеленський я впевнений в тому, як я був впевнений в тому, що Порошенко брехло. Я впевнений в тому, що Зеленський має ці сучасні високі етичні стандарти сучасного політика. Моральні стандарти. Моральні стандарти це те, що йде звідтіля з, з, з тебе. Моральні стандарти це ті стандарти, до яких ти прийшов на протязі свого життя, ми такий момент маємо зараз. Хоча я не дуже хочу обговорювати питання, пов'язане з командиром другого легіону Юрієм Заболотнім, но ми, я думаю, що сталося. Сталося саме те, що етичні стандарти, які прийняті і прописані в статуті нашої організації під однією з наших організацій під назвою Українська національна армія, були дещо вищі, ніж моральні стандарти людини, які він собі випрацював за своє життя, де він собі, скажімо так, або іншим навколо себе можливо дозволяв щось таке. Що не відповідало більш високим етичним стандартам організації. І е, коли відбувається такий дисонанс, невідповідність рівнів внутрішнього власного та тої організації, в яку ти прийшов, тої організації, де ти приймав обідницю, тої організації, яку ти кажеш, що ти є повноправним членом цієї організації, тоді рано чи пізно. Я хочу, щоб всі, хто думає про те, щоб, наприклад, долучитися до наших лав, стати частиною цього процесу, або навіть будь-який інший сучасній, навіть комерційній корпорації, якщо ваші моральні стандарти не будуть відповідати етичним стандартам організації, куди ви, скажімо так, пішли да, або посунулися, то буде біда. Рано чи пізно, і може рано не було, але пізно сталася біда, повторюю: я ні, ні в жодному разі не кажу, що Юрій Заболотній є непорядною людиною. Я цього не кажу далі. Е, вибачте, що переходжу якби з загальнодержавних питань до питань організації, але організація є частиною державних процесів. Хто цього не розуміє, може вона не така багаточисельна. Але наш голос був почутий, наша діяльність була почута. І там і СБУ там кричало про те, як вони припинили діяльність там терористична якась організація, яка захоплювати владу, збиралася і, і взагалі користуючись тем тим, що будуть вибори, щось там робити на виборах, заважати людям робити свій вибір, якусь таку мечню понапридумали. Ну як в радянських цих традиціях, да, і їх підхопили одразу з російських джерела і. Навіть про нас казали на цих перших каналах російського телебачення, yeah. вказуючи про те, що Порошенко нічого з нами зробити не може, справитися не може. От все починається, те, що відбувається в державі, починається з вашого повсякдення, починається з вашої сім'ї, з вашого робочого колектива, або колектива якоїсь, наприклад, патріотичної організації, членом котрої ви себе вважаєте. До котрої ви себе відносите. Тому, коли, наприклад, в тій же свободі, на жаль, існують подвійні стандарти, організації партійної, політичної, яка позиціонує себе як націоналістична, як один з лідерів, бо саме, наприклад, націоналісти офіційні да, українські, об'єдналися навколо кандидата від свободи. Якщо ви це пам'ятаєте, тобто свобода має претензію на те, щоб бути лідером патріотичного руху України, національного патріотичного руху України і в цій організації абсолютно нормальне відношення до подвійних стандартів, до обіцянок, які не виконуються і не можуть бути виконані, то ця невідповідність моральним стандартам. Тепер же можна цю організацію як окрему особу розглядати да? моральним стандартам організації високому етичному рівню справжнього Бандерівця. Бо я відчуваю, що треба взагалі робити окрему лекцію з приводу того, що таке моральний рівень справжнього Бандерівця. Того Бандерівця, який наприкінці своєї боротьби, якщо не загинув. То потрати, потрапив в Сибір, концентраційний табір комуністичний, і поведінка цих людей там, і повага до них навіть від комуністів та кримінального елементу, яку вони заробили своїми височайшими етичними стандартами і моральними, то до цього рівня там ще братися, братися і братися. І тільки досягши цього рівню. Люди, я вважаю, мають право поставити собі на аватарку, я Бандерівець і цим пишаюсь. А якщо в тебе цього рівня немає, якщо ти людину, не нездатній почути чи зрозуміти, і починаєш його одразу обзивати та принижувати, як це роблять твої московські? Не можу сказати, колеги, але ну що там, як це сказати навіть? З цієї сторони барикад вони теж саме роблять. То чим ти від них відрізняєшся? Мовою та одежею? Щоб бути справжнім бандерівцем, мови та одежі недостатньо. Треба мати високі моральні, тобто власні, персональні та етичні, тобто того угрупування побратимів та посестер, в якому ти знаходишся, стандарти і багато людей. Цього не може зрозуміти. Це все наслідки комуністичних стереотипів, які продовжують е, знаходитися і якби, мати місце в українському суспільстві. Бо хто приходить бендерівську організацію або так звану бендерівську організацію? Приходять люди, які там ще позавчора були типовими совками. І коли вони туди приходять, їх не навчають позбавитися всього цього бруду, а цей бруд залишається і цей бруд потім. Проявляється в дуже негарних подіях, коли керівництво правої націоналістичної організації, наприклад, дає е, наказ на фізичне знищення одного з своїх членів, робить кроки справжньої зради, е, чутки плітки, розборки є пріоритетом багатьох, не, може, не лідерів організації, але. Е, Найближч оточення і тих, хто кого може назвати, е, як Гітлер називав Альта Камфе, тих, хто з ним е, в Мюнхені в 27-му році чи в якому там році намагався захопити владу, е, також можна назвати людей, які в тій же свободі або правому секторі з перших днів заснування організації. І коли ці люди розмінюють себе на е, якісь незрозумілі е, розборки. Е, один з кресоматійних прикладів, наприклад, я пам'ятаю, я не знаю, чи він відноситься до свободи, але він відноситься до національного визвольного руху, і він і майданець такий промінентний, і боровся за незалежність України. І все ви пам'ятаєте, друг сивий. Коли я зіткнувся з другом Сивим, і він не зрозумів просто ті ідеї, які я несу, бо вони для нього. Людина, яка за залізним занавісом провела більшу часть своєї життя, а коли цей занавіс впав 91-му році, все одно за звичкою залишився в загоні, я це так називаю, як вівці в загоні. Знаєте, забор зняли, а вівці настільки звикли, що вони все одно за нього не вийдуть, і ця людина просто. Почала обговорювати там мою особистість, при цьому, не знаючи мене, да? е е якісь там викладки робити. І е це все е ця людина почала е підводити фундацію і пояснювати свою поведінку тим, що нас обманювали вже скільки разів. Подивіться, як на Майдані нас обманули, подивіться те, то звісно, що Тажбай повинен бути аферистом, бо тим же ще він може бути. Так. Ну. На жаль, таких людей дуже багато, і це. Дуже заважає, це дуже заважає. Думайте про те, що ви залишите своїм дітям, а не про те, що Бав є аферистом чи він не є аферистом. Ви не є там Еркюль, цей Пуаро чи Шерлок Холмс. Ви, ви не є якимсь професійним слідчим, яких у вас, може, є хтось, але вони працюють не на, не на те справу, яку повинні. Залиште це їм. Займайтеся тим, чим ви повинні займатися. Ви Бандерівець? То в мене питання. Скільки ви фізично знищили ворогів України? Ні. Не ту невідому особу, яка е, з Будуна, з перепою, з Росії, з якогось Владивостока приїхала і сидить по ту сторону, да, і це снайперська там іде, оцей тенісний матч, на жаль, кривавий. А справжніх ворогів України, які продали Україну, продали Крим. Грабують вас, грабують ваші сім'ї, грабують ваших дітей і все це прикривають якимись вишиванками комуністичними гаслами. Скільки з них ви особисто знищили або приймали участь знищенні їх? Не скільки? Токи ви бандеревець, токи ви націоналіст. Ви з дозволу українських комуністів стріляєте в сторону російських комуністів. То це ви цей красногвардієць, я вибачаюсь, а не український націоналіст. От і все. А, добре. А, друзі, я зараз готовий відповісти на ваше запитання. Вибачаюся, я не читав коменти, я виклав своє бачення. А, я виклав своє бачення попереднього режиму. Думаю, що він абсолютно созвучний з тим, що я казав всі ці роки. Я виклав своє бачення і прогнози режиму. Правлячого да, класу, який зараз не класу, навіть якоїсь групи людей, яка зараз прийшла до влади, і ми зможемо дати їм оцінку, як я сказав, рівно через рік після інавгурації Зеленського. Як це сталося з Порошенком? Я вийшов на Майдан, нагадую, 25 травня 2015 року. рівно через рік після інавгурації Порошенка, я вийшов на Майдан, і та невеличка жменька людей, які вийшли зі мною. Почули мене, долучилися до цієї справи, ризикували своїм життям та свободою. З, з, з єдиною метою, щоб вони офіційно перед цим народом, українським, як мінімум, вже не кажучи про весь світ, звітувалися за свою діяльність за цей рік. Точно таку ж, я не кажу, що таку акцію буду робити, виходити на якісь майдани, але м, я думаю, що через рік, після інавгурації Зеленського, стане зрозуміло, стане зрозуміло. Що ця людина здатна змінити в країні? І що е, парламент, який повинен тільки ось почати працювати, що вони здатні зробити? Тоді можна вже буде питати, але питати треба, приймаючи в цьому активну участь, навіть запитуючи, це ви вже приймаєте участь. І я е, розказав вам е, моє бачення кризи національного визвольного руху України. Моє бачення того, чому саме так сталося, так сталося, тому що ти не можеш заявляти себе бандерівцем справжнім і при цьому йти на компроміс з ворогом. Назови себе мельніківцем, Тоді я тебе краще зрозумію. Тоді я скажу: Ну так, да, Мельниківці, вони і з Гітлером намагалися домовитися, там, і з Сталіним, і з тими, і з тими, і з тими. Вони були за більш дипломатичні, якби методи там. Вигід з цієї ситуації. Бендерівці, вибачте мене, вони не розмовляли, вони робили. А коли ви тільки розмовляєте, як з 3 квітня якого там 18-го року влада олігархів буде знищено і помахали пропорцями та порозходилися по м'яким діванам, не треба називатися Бендеровцями, бо це є брехня. Брехня. Підтримуєте бендерівців, добре. Поважаєте бендеровські Історію України добре, то так і кажіть, ми прихильники того, що робив Бандера та його справжні бійці та соратники. Ну, не називайте себе бандеровцями, бо до цього треба дійти своїми діями, а не своїми словами. Навіть я себе бандеровцем не вважаю. Ну, не те, що не вважаю, не називаю, не називаю, не називаю. Хоча, хоча можливо, я вже маю право так називатися, згідно тому, що я сказав. Ну, все одно. Ще далеко мені до тих висотних стандартів. Я можу тільки на них орієнтуватися. Добре, друзі. Які? Так, як ти оцінюєш феномен партії Шарія, яка набрала більше відсотків, ніж об'єднані націоналісти? Це що побачив. А Шарі, Анатолій Шарі, він спокійно заробляє гроші на Ютюбі тим, щоб він. Розмовляє на теми, які цікавлять дуже багато українців, а також деяких росіян, які цікавляться е, ситуацією в Україні. Анатолій Шарій е, вибирає і обирає найбільш сенсаційні і гарячі теми, і викладає свій погляд на них. Він не є завжди проукраїнським, він не є завжди проросійським. Люди часто намагаються там з'ясувати, на кого ж він працює, і все. він працює на себе, бо кількість проглядів на Ютубі, яка там відбувається, незважаючи на те, що глядачі є, не є там американці чи німці, які за рекламу ну, там платять більш серйозні гроші. Цього достатньо 300 тисяч проглядів. Я вам так скажу: якщо людина на американську аудиторію робить 30 тисяч проглядів. Відео, да? і ця людина робить е десь 5 відео на місяць, 5 відео, то ця людина отримує десь 3600 доларів на місяць. Я думаю, що це непогана підтримка штанів навіть в тій європейській країні, де шарі зараз знаходиться. Якщо в нього 300 тисяч проглядів, як у шарія. Но при цьому більш бідна якби, країна, яка дивиться, а це Україна і частково Росія, дивиться Шарія. Все одно я думаю, що в місяць шарій на своїх відео має від 3 до 5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки або перекладіться на євро. Це слухайте, сидиш вдома, поставив класну камеру, нормальний комп'ютер. І кажеш людям те, що їм подобається, і це тобі приносить такі гроші, то Шарій вже є заручником. Я думаю, цієї своєї діяльності і він ніколи вже не зупиниться, і він е, спробував як це солодко, і він вже буде казати і робити те, що він робив. Звісно, що маючи таку кількість проглядів і маючи таку кількість, таку величезну аудиторію. Я не знаю, чому йому прийшла ідея якби створити партію. Може на зло Порошенку, якого він ненавидить і він має всі підстави його ненавидити. Звісно, що в цю партію запишеться багато людей, бо багатьом подобаються сенсаційні викладки і розкладки, і багато людей пострадянського простору вони просто хворіють. Тим, щоб зробити якесь оце розслідування, а шарі їм допомагає. Шарі, якби з ними, робить розслідування будь-якої події. Не воно не обов'язково правдиве, воно не обов'язково відповідає фактам. Навіть хоча у шарія за цей е, час він е, має досить серйозну е, якби кількість людей, які докладають йому інформацію. Він дуже інформований. Він може там там має людей. Там він має вже достатньо, навіть грошей, щоб комусь там закидувати там пару соточок за якусь інформацію. Це е, якщо він отримує цю інформацію, це непоганий інвестмент. Ці пару соточок. Виходять потім якесь чергове феноменальне відео, яке подивиться 150-300 тисяч людей або більше на Ютубі. Це величезна кількість проглядів, повторюю, і ці гроші йому повернуться. І ще з собою нові принесуть. І все, це людина, це треба так розглядати, як воно є. Людина не пішла на роботу, там, да, якусь важку фізично, не пішла працювати на якусь інтелектуальний сектор. Який потребує знань мови, він не приїхав в цю країну маленьким хлопчиком, що він може вивчити мову і розмовляти без акценту. Він себе знайшов так, і він з цим щасливий. І все, про що він повинен якби, турбуватися, це щоб жити в країні, де в нього відносно невеличкі якби, витрати на життя. І все. А YouTube його повністю кормить і поїть, і він буде казати саме те, що подобається. Більшість його глядачів, аби вони його ще більше дивилися, або було більше підписників, або ще щось. Ну, я на це дивлю, ну, ставлюся дуже спокійно. Тому я поясню, чому масовість такої партії була, а націоналісти, націоналісти, як все відносно, да? як мені казали, незрозуміло, чи це шайба сковзить по льоду, да? я от, грав в хокей, чи це крига, да? льод льодова арена ковзається навколо шайби, бо планета Земля крутиться з швидкістю досить серйозно, да? плюс планета Земля передвигається в просторі відносно дійсно нерухомої точки. З швидкістю 30 тисяч км на секунду. Розумієте? Тобто, я б сказав, що це не шарій такий, може, популярний розумний, а це криза націоналістів, тих, хто називає себе націоналістами. Це криза, криза, яка створена тим, що вони своїми діями дуже часто не відповідали тим ідеям, які вони несуть або собою представляють. І це для людей, для українців, які вже надивилися і наслухалися брехні. Є табу, тобто українці, середньостатистичні українці, до речі, величезний кредит там повинен бути за героїчної історії національного визвольного руху України, які націоналісти просрали, вони його просрали, бо цей кредит, який надається, це якби аванс, який вони отримують за те, що вони стають під ті ж прапори. Під якими стояли справжні герої, тобто їм вже дається цей кредит довіри, і вони цей кредит довіри своїми багатьма вчинками, незважаючи на героїзм як деяких лідерів національного визвольного руху України, цих національних, як їх називають правих організацій, так і багатьох членів цих організацій, незважаючи навіть на особистий героїзм і дуже героїчні вчинки на фронті. Вони просрали цей кредит довіри, тому що ну не відповідає, коли ти заявляєш, що я за те, що найкраще для України, а потім починаєш там розказувати якийсь Саакашвілі грузин, як він не розуміє, що там треба зробити, взагалі він, як його це Порошенковська агітація, тоді кинула з заваковим разом гастролер. І націоналісти заспівали ту ж пісню, яку співають антиукраїнський елемент на державних посадах. То що це за націоналісти таке? Розумієте? Це як е, людей відразу і такий маленький відсоток і до речі, е, до речі, в мене зараз на комп'ютері майже закінчений один з епізодів для університету, який я почав ще два місяці тому і ніяк не можу його закінчити і довершити, е, який. Саме йде про це про маленький відсоток довіри на цих виборах націоналістичному руху, тому що вони замість того, щоб вигідно країні, а відповідно і вигідно для промоушену їхнього руху, обирали якусь ірраціональну маячню постійно і тим самим привели до цієї кризи. І кредит було просрано, і коли націоналісти заспівали ті ж пісні. Що Порошенко, а коли націоналісти пішли голосувати за Порошенко, бо він, начебто проукраїнський, да, там і веде в НАТО, і він з Росією так бореться, що аж, що аж Медведчук туди-сюди літає, да, дуже боряться вони, то вибачте людей можна обманювати. Зараз я скажу, як сказав один з великих класиків, він сказав: невеличку кількість людей можна обманювати. Дуже-дуже довго. Велику кількість людей можна обманювати лише деякий час. Тому люди відреагували. І це саме справжня зрада національної ідеї, це саме справжнє поплюження і споплюження національної ідеї. І я хочу нагадати деяким керівникам національно-визвольних організацій України, справжніх, яких люди на фронті були, і все, не забувайте. Що вам був надан кредит за рахунок героїзму минулих борців, і за рахунок тих рядових, хто вам повірив, хто своєю власним життям іноді і своїми героїчними діями підтримував престиж вашої організації? Всіх це стосується І правого сектору, і свободи, і кого завгодно. І ви не мали морального права так злити в унітаз. Те, що ці люди віддали вам все, що мали, вони вам повірили. Треба працювати над цим, і ця праця починається з того, що ви для початку повинні погодитися з моїм діагнозом. І я перепрошую за те, що я е, ну, ставлю себе в позицію лікаря, да, до котрого прийшов хворий. Ви до мене знайшли, ви моє, я розумію. Е, Думку мою не питалося цього приводу. Може, я для вас не такий там великий авторитет, і що Но, ви знаєте, багато речей, які я кажу, вони втілюються і здійснюються. Я маю достатньо досвіду, щоб мати можливість прогнозувати. І я прогнозував, що коли ви будете виходити на якісь громадські заходи і робити заяви, які не мають ніякого шансу бути виконаними, ви цим. Собі зробите гірше. Замість цього, щоб прислухатися до цих слів, зверніть увагу, яка кількість членів тієї ж свободи витратила свою енергію не на працю над собою, а на те, щоб розказати, який Тажбаєв, там Шахрай, чи взагалі незрозуміло хто, а що він взагалі не українець, якийсь там він там теж нас буде навчати людина з прізвищем Ташбаїв, пам'ятаєте це все, да? Ну, витратили. Енергію на ніщо, ось вам результат. Скільки там 1,8% на виборах. Бо Тажбайвом дуже займалися, да? який він не українець і не буде він вам вказувати. Ну, добре. Як і Сакашвілі, він же вам не українець, і не буде вам вказувати, то ви знаєте краще. Ну, от і результат. А судять, судять не по прізвищу, судять по результату. Правильно? От коли це дійде до. Націоналістів деяких тоді буде краще, ну е, ситуація, якби така, що багато людей, які мене навіть не сприймали, сьогодні вже навіть е, якби спілкуються зі мною на рівних і навіть питають про мою думку з деяких питань, намагаючись це використати е, для користі суспільства. Я сподіваюся, для власної користі я з цим не маю ніяких проблем. І тут ми повинні звернути увагу на питання, як ми використовуємо свою енергію. Коли ми її використовуємо на оці розборки, хто правий, хто лівий, хто справжній, той там не такий, цей там не такий, Тут я вам скажу: повчіться у більшовиків. Більшовики, і я не кажу, що вони йшли в правому напрямку. Я не кажу, що вони запропонували модель хорошого суспільства. Це було антилюдське суспільство. Но методи якими вони змусили? Я кажу про роки революції, коли ще був величезний плюралізм думок. Я не кажу про якийсь 33-й рік, коли всі повинні бути шикуватися, йти там в одному напрямку інакше за тобою прийдуть. Ні. Як більшовиком вдалося це зробити в роки революції? В роки, коли 60% населення не вміло навіть писати чи читати. розумієте? Вони використали енергію і потенціал кожної людини, самої навіть не талановитої, самої не, там, не такої ідейної чи ще чогось. Вони знайшли кожному якусь цю обіцянку або нішу, щоб ця людина пішла і стала частинкою їхньої боротьби. Частинкою цього процесу, який вони розпочали, і їм це вдалося. І я думаю, що українським націоналістам є шанс все це відновити, все це реставрувати, почавши з себе. Ніяких подвійних стандартів, ніяких різновидів брехні, ніяких. ну, от, Тут треба зробити непорядно, але це для користі справи. Не буде користі з цієї справи. Багато людей думає, що якщо от тут ми збрешемо, або тут ми от е, давайте лайки штучно поставимо, наче нас багато людей лайкає, або давай це от там е, на Майдані мені людина запропонувала. Нам зараз, каже, дуже мало грошей люди ну, переводять да, на цю подію на Майдані. Ну, треба було їсти щось, да, все таке. Давай ми будемо подяки писати, начебто, люди нам щось дали. Ну насправді нічого не дало, але ми будемо такі фейкові подяки, щоб люди бачили, що нас підтримують. Я кажу: Я йому тоді сказав. І ви, ви знаєте, я трошки собою пишаю, що в мене не змінюються ці моральні вже стандарти, да, які я випрацював в якісь там роки. Я тоді, в 15-му році, йому сказав: слухай, ми тут вийшли за правильну справу. Правильно мається на увазі праву, чесну. Як воно повинно бути, порядно. І як ти хочеш робити цю праву справу, використовуючи неправильні нечесні якісь моменти? Ми вже вийшли тут боротися з тими, хто в кулуарах там на екрані телебачення каже одне. На виступах на трибуні Верховної Ради каже одне, а в кулуарах знімає цю маску і показує своє жахливе обличчя. І ти хочеш, ти вважаєш, що це нормально. І він так був пристижений, і він більш ніколи до цього би, питання не повертався. І от націоналістам, я думаю, я не кажу, що треба з мене прям брати приклад. Мені може легше, бо я дихаю воздухом свободи багато років набагато довше, ніж деякі націоналісти. Но вам треба створювати таку атмосферу. Вам треба позбавитися від цих маленьких е моментів, які ви думаєте, що вони йдуть на користь права, вони на користь права не йдуть. Коли вам приходить так званий радник і каже: зараз треба зробити такий виступ, зараз обов'язково треба зробити таку заяву. Подумайте, яку заяву ви робите. Чи ваші дії будуть відповідати або відповідають зараз цій заяві? А зробити заяву, бо так треба зробити, бо радник сказав, що для політичного рейтингу партії це зараз треба таке, ну, не залишитися там осторонь таке зробити, не знаю, бачите до цього. До чого все це призвело, то може треба прислухуватися зовсім до інших порад. Бо ті поради, до яких ви прислухувалися, ті дії, яким ви слідували, вони привели до катастрофи, до колапсу, довіри народної, національно-визвольному руху в Україні. Це, якби незважаючи на великий оптимізм того, що зараз відбувається, там президентська команда зайшла адекватних, я вважаю, людей те, те, но Дуже негативний в мене особисто осадок в душі залишається з того, що національну ідею, яка була на такому підйомі в 2014 році, так неталановито, злито в унітаз. Це дуже-дуже шкода. І це треба відновляти, і це відновляти дуже складно і дуже важко. Чому проглядів, а де перегляди? Я вибачаюся, якщо в мене вискакують деякі русізми. Нагадую, що я один з російськомовних українців, який мешкав в містах під час Радянського Союзу, де переважно абсолютно більшість розмовляла російською мовою. Прошу вибачити мої деякі стилістичні або лінгвістичні помилки і. Намагатися фокусуватися не на них, а на змісті того, що я кажу. Е, питання, як розрізнити, побачити комуністичну ментальність людини. Де, дякую. Пан Андрій Кобрін. А я ж вам три ознаки совка репаного. Пам'ятаєте, в такій полужарлівій формі вже подавав. Совок репаний, в нього є три ознаки. Совок репаний, я навіть їх всі не пам'ятаю. Бачите, я стільки всього вам ну, надав, що сам всього не пам'ятаю. Ну там є три ознаки, я пам'ятаю точно дві. Перше, совку завжди є різниця, де географічно розташована думка. Тобто, щоб побачити совка, від совка ви одразу почуєте, от там сидить в Америці, да? або там. Ще там щось, тобто за, за Бугра там, за кордону, тобі легко говорити от таке. От у Савка, в нього залишився цей залізний занавіс, в нього залишилося це розділення на своїх і чужих по територіальній ознаці. В сучасних людях цього немає. Я спілкувався. Я вже не кажу про американців чи німців. Да? Це в Німеччині я три роки мешкав в, в Америці, я мешкаю дуже давно. Я Особливо це було дуже інтернаціональні команди. Я зустрічав, коли я грав професійно в покер в Лас-Вегасі, і там за столом сидять і угорці, і з Норвегії люди і з Франції. І звідки ля завгодно. В цих людей немає цього. Ви та ми. Ви знаєте, я, я звертаю увагу. Що люди приїжджають сюди, живуть тут декілька років, і перепитують мене, коли я щось розказую, якийсь там ну, епізод, да, етюд якийсь, да, що стався. Він мене перепитує, це ти з американцем мав справу, чи ні? В них в мене нема американець чи ні? У мене є люди. Коли це українець, може це треба іноді зробити акцент, що це українець, тобто, ну, в сенсі того, що через що людина пройшла, як там важко, які там зараз. Політичні процеси, війна відбувається, ну і все. Але, А вони по, по сьогодні, люди, що приїхали, вони ділять. Це ти з американцем розмовляв, да? чи там цей, ну, подія відбулася, чи ні. Вони все ще ділять. І оце совок він одразу ділить, і він одразу територію. В нього, в нього немає значення, чи розумна твоя думка, чи вона ем, дурна. Бо на розумність чи ну, непотріб цієї думки географічне розташування не, не має ніякого значення. Ми ж не дивимося, де там людина що сказала, я як, якось робив. А, в мене навіть епізод є в університеті, да, один з перших, там всього їх два, де ми не звертаємо уваги. Якщо ми читаємо щось на пам'ятнику, да, і на пам'ятнику написано про. Або велич цієї людини, да, або який слід ця людина залишила, чи ми з'ясовуємо прізвище того, хто викарбував ці слова на камні там 150 років тому ні. Розумієте, нам не має значення, хто це написав. Ми фокусуємося на змісті написаного. Так, от совок репаний він фокусується, звідки це ти віщаєш. Щоб знайти антисовєтський ворожий голос Америки, розумієте? А сучасна нормальна інтелектуальна людина, вона не дивиться, де ти там, в Італії, в Німеччині, в Україні. Вона дивиться і звертає увагу, і обговорює зміст того, що ти кажеш. Це перша ознака совка. Друга ознака совка, з якою вони нічого не можуть поробити, і це хронічно в них це роздавати вказівки. Ото От сиди там і крути руля, наприклад, це все, це перед тобою совок. Він може правий сектор там вдягнути, чи Бендеровець і пишають цим, вишиванки, там, всі ці мазепинки, там зброю, цими о, о, гарматами, гранатометами на задньому фоні, але він коли таке каже, це совок репаний. І від совка репаного російського він відрізняється о, обгорткою. Як це було в минулому, як правило, Рошенівською, Да? Він відрізняється від обгорткою, тобто в нього мова інша, і в нього одежа інша. І шеврони відрізняються. А Зміст той же самий. Що російський совокрепаний тобі скаже, ото сиди там і крутий руля. Тобто, в них комсомольська ця тема вказати людині, що і робити. Тут, на Заході, ніхто тобі ніколи не скаже, що тобі робити. Що сиди там і мовчи. Це казати тобі, що робити? Сиди там і мовчи. Чого ти тут до нас лізеш? Оце таке. Це совки. Сучасні люди такого собі їм в голову навіть не прийде на розум таке тобі сказати. Бо це є, ну вони себе ганьба, ганьбять цим. Вони цим демонструють, що вони якісь нерозвинуті, якісь дуже обмежені особи. І цього тут немає. А там це є. І третя ознака, я, чесно кажучи, вже забув, ну, щось у них там. Треба подивитися, я. Ну, вам цих двох вже буде достатньо, щоб побачити. Так, моя думка, що вище кривні з змові з порохом. Ну, це ваша думка, це ваше припущення, це ж не факт. Ви вірно говорите, порахуйте тільки кількість партій та громадських організацій в Україні. Для чого цей кому це потрібно і вигідно. Ну, пошук, кому це вигідно це ж одна з таких хронічних захворювань е, пострадянського мешканців пострадянського суспільства. Дивіться, це окей, що багато партій і громадських об'єднань. Це нормально. Ненормально те, що не сталося якийсь, е, але до цього, до речі, йде. Два три потужні річки, оці маленькі джерела, не злилися в дві-три потужні річки, як це сталося в США та Великобританії. В Сполучених Штатах ви собі не уявляєте кількість партій, яка виникла при створенні держави. І в Британії було багато партій. Але поступово поступово це нормальний еволюційний політичний процес. Всі ці партії злилися в річки. І ми знаємо в американцях, да, це демократи, яких, до речі, демократична партія була абсолютно адекватною партією. До речі, демократична партія була проти відміни рабства, а республіканська була за відміну рабства. Хто цього не знає, там взагалі кумедна ситуація. Ну, демократична партія, і я це дізнався теж нещодавно в 70-х, здається, роках в них влилися ліберали. Така партія теж була. І ці ліберали зараз настільки захопили, як то кажуть, рейдернули, можна сказати, вашу мову, да? демократичну партію США, що вони зараз розкачують за такий соціалізм Галіми, галіми соціалізм. Знаєте, усіх забрати, всім порозі в ну, Шариковський такий, знаєте, як у Булгако, і з цим зараз бореться американці, всі якби свідомі, нормальні, адекватні, які знають і розуміють, і пам'ятають, на яких принципах було розбудовано. Вільне американське суспільство. От. І було багато партій. І партія незалежних має свої місця в парламенті американському. Дуже мало їх, там я не знаю, може, 2-3 крісла в них всього. Ем, партія чаю, а ця партія це старовинна партія, яка ще з того моменту, коли вони в Бостонській Гавані взяли, повикидали весь британський чай в затоку. І з цього почалися. Серйозні, це був один з ключових моментів початку боротьби проти короля британського і е, е, започаткування, бо британці відповіли на це вже збройним якимось е, подіями, і е, при цьому отримали поразку від спонтанно зібраного і озброєного місцевого кол населення кол кол колоністів американських. Ця партія існує по сьогодні. Я не пам'ятаю, здається, в них теж є місця в парламенті, але вони не такі чисельні. А республіканська та демократична партія Сполучених Штатів вони стали такими могутніми, якби розполяризували американське суспільство. І в їх боротьбі виникає найкраще конкурентній боротьбі виникає найкраще для американського суспільства як мінімум за останні 250 років. Це зато вони стали такими бутніми, що багато партій та течій влилися в них в Україні не вливаються дві причини: по-перше, немає якоїсь адекватної політики, курсу, програми адекватної немає, тому багато людей не хочуть і вони щось своє організовують, і також український оцей ментальний момент між собою розваритися. І об'єднуватися лише в самий останній момент, коли іноді буває запізно вже об'єднуватися, да? Ну, Будемо сподіватися, що еволюція політичних процесів в Україні якби приведе до того, до чого повинна привести. І, наприклад, якщо вивчити, що відбувається в Швейцарії, то там існують, здається, п'ять партій, яких там одна більш багаточисельна, друга менша, але вони існують, вони. Роблять якісь там між собою коаліції тимчасові, і все таке і теж працює нормально на розвиток і існування швейцарської держави, швейцарсь... швейцарської, якщо я не помиляюсь, конфедерації, яка складається з багатьох маленьких країн. Хто цього не знає порохи агент Кремля. Посидіть на поліграф та дізнаєтесь багато чого цікавого. Такий. Артистичний і професійний брехун як порох, повірте мені, поліграф там багато не покаже. Поліграф не є навіть доказом судів Сполучених Штатів Америки, тому що тренована людина може легко його обійти. Якщо ти звик брехати, в тебе навіть пульс не міняється, да? і що там той поліграф покаже? Поліграф це для людини, яка не вміє брехати. Знаєте, яка дивиться на людину, каже, та ти не вмієш брехати. Особливо жінка, дивиться на чоловіка, знаєш і одразу ну, вичисляє. Отаких людей можна ставити на поліграф. Він покаже: а такого, як Порошенко, вибачте, там професіонал, там професіонал, який бреше так, що сам вірить свою брехню. Саме тому в нього така розпач був, коли він зрозумів, що він не виграє вибори, бо він так забрехався, що він сам вже вірив, в те, що він і Бог, і цар і єдиний рятівник української нації, українського народу. Приниження, обзивання, роздає вказівки. Да. І, і е, мені здається, якщо я не помиляюсь, одна з таких ознак Совка Рапаного це те, що він, здається, це так воно і є, вже не пам'ятаю. Він переводить одразу розмову з теми розмови. Наприклад, тема розмови може бути становище національно-визвольного руху, да, його криза, чи ще щось. Він переводить з теми на персоналію. Співбесідника, це совок Галіми. Це одразу. Чому? Тому що їм треба доказати, що ти ворог народу і щоб за тобою приїхали, за тобою прийшли. Да, як я ж кажу, мої жінці недавно якийсь написав типовий репаний, який вважає себе націоналістом, який має відношення. Я вам предкрию, да, завісу до підрозділу сонечко. Вважає, що він відноситься до нього якось там, або е, тим, що підтримує. Він написав, написав моїй жінці, що. За вами прийде ФБР скоро чи ЦРУ. Там, що, там, що він там страшне собі в своїй радянській свідомості молодої людини, молода людина в Україні має радянську свідомість. де катастрофа. Тобто школа і батьки і суспільство йому це передали. Він при цьому Радянському Союзі мешкав, може перших там два роки. Він ще був немовляв, він нічого цього не бачив і не знав. Але він наслухався, і він погрожує моїй жінці, кажучи, що за тобою прийдуть. Оце саме страшне у совєтських людей, саме страшне, що це приїде машина, да? як в Масіра да? приїде машина і управдома, Все, немає його, да? розумієте? Він навіть не розуміє, що в західному суспільстві такого немає явища, воно неможливо. І коли ти скажеш американцю, що за тобою прийдуть, він не розуміє, хто прийде, для чого прийде. Отакі от у нас, да, совки є. Ще одна ознака совка. Це недоброзичливе ставлення та відсутність кредиту довіри до незнайомої людини. Це навіть не совок, а це от чисто російське. За моїми спостереженнями. Це чисто російське. Що таке російське суспільство? Це якщо ти там об'явився. Ну, будь-якому маленькому, в групі людей, то ти повинен доказати, що ти не педіраст, як вони кажуть. В сучасному суспільстві нічого не треба доказувати. В сучасному суспільстві тобі надається кредит довіри. В західному, насамперед, бо воно є сучасне, воно є більш розвинуте. Відносно свобод особистих, відносно відповідальності громадської. Ну, нема з чим сперечатися. Воно є саме розвинуте. І там тобі надають кредит, а що ти з ним зробиш? Це вже твоя власна справа. Чи ти його ем, якби збережеш і примножиш, чи ти його втратиш. Ну кредит тобі, от ти прийшов і тобі одразу дали там в банку такому да, моральному, да, тобі одразу дали 50 доларів, щоб ти міг щось існувати, якось. да, А ти вже там, може, мільйонером станеш, а може, станеш бомжем. Отак воно саме там. Коли ж ти от, у цих е, дикунів, це дикі люди, це азіати. Німці, які там пішли війною да, на Радянський Союз, вони були абсолютно праві. Це азіати, і не азіати е, в сенсі там, японців чи китайців, це якісь взагалі не зрозуміли там з часів, коли вони монголам дарували своїх кращих дівчат, най, найвродливіших дівчат дарували, і Олександр Невський. Олександр Невський, якого в них є орден, на коліна ставав кожного разу, коли на коні до нього під'їжджав представник цього Золотої Орди. Якщо це хтось не знає, він був зобов'язаний стати на коліна. І вони дарували своїх найкращих дівчат в рабство, в сексуальне рабство ці монголи. І ці люди. Будуть встановлювати якісь моральні чи етичні стандарти. І тому у цих людей агресія постійно. Це агресивні дуже люди. Я вже мовчу там про алкоголізм цей повальний, про це незважливе ставлення до протилежної статі, до жінок. Ці люди, вони дикуни, вони агресивні, вони дуже-дуже жорстокі, невиправдано жорстокі. І коли вони тебе зустрічають, то вони тебе одразу, як то кажуть, морально множать на нуль, а ти повинен е там, з кожи своєї шкіри вилізти, щоб доказати, що ти, як то кажуть, не підіраз, Да? Я вибачаю, з геями там це нічого загального немає. А ви зрозуміли, в якому сенсі слова? Це їхня така ментальність: це дикі, зазрісні, злобні. Люди і українське суспільство, і таких може і в своїх якби, прошарках населення побачити. І це приводить до тих страшних подій, коли люди, які начебто там да нації, брати, там, братська народи, всі ці діла, що вони одне до одного а, можуть здатні зробити. А, наприклад, і Криму на прикладі цієї війни це просто от скажи комусь в радянському союзі, там 80-го року, да року Олімпіади, що буде війна між Україною і Росією, та ніхто б не повірив. Uh, на тому в Україні немає, тому що нефідальна кліка вкладає крупу, купу грошей в те, щоб не дати, об'єднатися, скуповувати, давати лідери, прихоплюють місця та організації. Цьому uh, їм допомагають насамперед ці стереотипи, про котрі я сьогодні з вами розмовляв. Ці стереотипи дуже допомагають скупити, якось на свою сторону. Людина, uh, подивіться, от в лавах даже легіонерів, коли uh, почалися ці uh, СБУшні. Самі справжні провокації, скільки людей, боже, я був не ким мене ніхто не помічав, а тут зі мною розмовляє СБУшник, да і в нього вже крила виростають. Він вже починає там всім з Бушником щось загравати, щось у себе якогось там борця. Ну, я ж проукраїнський, тобто, то вони ж мені ніякої шкоди не зроблять. Ну, я отак, от, так от, от, так от це бачу, і все. І почалося. Так, от і з цими лідерами, коли. Е Ніхто й нішов був, і тут його запрошує Янукович до себе в кабінет, то там і ручку можна потиснути з переляку своєї власної величі, да? і все таке. Люди забувають, що це побудовано на зусиллях рядових членів організації. От про це треба не забувати. Деякі люди про це забувають. Підійміть якось там українських ватників, тому що Порошенко вдалося виховати аналог Кремлеботів в Україні. Ніякі аргументи та факти на них не діють. На них подіє час, пройде час, пройдуть зміни, і ці люди, їх ніхто не переконає, крім них самих. Коли вони самі переконаються, ну і з них знаєте скільки стукачів зараз живе в Україні, хто когось заклав Сталіну чи КДБ чи ще комусь. Дуже багато. Ну і що з ними зробиш? Нічого. Отак і ці. Це просто пісок в двигуні. Це просто люди, які своєю діяльністю саботували розвиток України та українського суспільства. На жаль, такого елементу ще дуже багато, ну, і буде все менше і менше. Друзі. Так, я не знаю, скільки часу я вже в етері. Ну, вже. Досить довго. І якщо у вас є ще якісь питання, вітаю пан Сергій Акімович. Пам'ятаєш, да, що о, ці о, Шерлок Холмси команди Бубенчика, о, ну які о, ну, їм же треба пояснити явище, яким вон, в них немає пояснення за того, що в них не вистачає просто розвитку. О, там, не те, що розумову, а взагалі е, кругозору цього. Да? Як вони пояснили те, що відбувається з Бубенчиком, тим, що ти був мій проект на конгресі, але ти не пройшов, і оце я, типу, з Бобенчиком побавився, побавився, і потім його задушив. Замість того, щоб подивитися правді в очі, вони таке придумали, я пам'ятаю. Комплекс меншовартності. Я не знаю ваше справжнє ім'я. Раф Санті, я думаю, це вигадане ім'я. але я вам відповім з приводу комплексу меншовартності у українців. Я не думаю, що він настільки розвинутий в них як у росіян. Чому поясню? Комплекс меншовартності, і це знає кожен школяр американський. Бо ну, в шкільні, якби ці школярські середовищі в них свої соціальні процеси йдуть туди, да? і становлення особистості, і все це і все це дуже сильно велику увагу. Система освіти США цьому приділяє, щоб виростали, виходили з школи особистості, а не майбутні санітарки та бійці Червоної армії. Як це в Совку по сьогодні ще, на жаль, відбувається? От і. Навіть школяри знають, що той, хто постійно намагається щось доказати, саме ця людина має величезний комплекс меншовартності. Цей комплекс меншовартності, на мій погляд, мають саме росіяни. І може, деякі українці а, трошки нахапалися, але нема такого. Українці набагато думаю. В них набагато, якщо він і присутній цей комплекс, він набагато менше. Набагато в них відчувається ця гідність. Гідність навіть. Буде стояти ободране, як то кажуть, да спорваним взуттям. Ну я бачу гідну людину. А росіянам потрібно постійно доказати щось. У росіян ви побачите в політичних шоу, в комедійних шоу постійно Америка, Америка, Америка. Чому? Бо їм треба помірятися пісюнами. Їм треба доказати, що вони не гірше. Знаєте чому? Бо вони знають, що вони гірше. Вони знають, що їм туди далеко дуже, і вони оцей їх дуже оцей. Замість того, щоб заспокоїтися, да, чомусь норвежці, вони, в них немає оцього США, США, норвежці живуть своїм життям, не втратили своїх особ, національних особистостей, да, що відрізняє їх там. Або Шведи, да. Ісландія, прекрасний приклад, вони пам'ятають, що вікінги прийшли туди, залишилися там, вони їх нащадки. Щоб я не уявляю, щоб ісландці почали там постійно от США, от США і от ця Америка, оці американці. Нема в них цього. Знаєте чому? Бо в них немає комплексу меншої вартості. Немає. Вони маленька нація, гідна, горделива, незалежна. І все. У росіян величезний комплекс меншої вартісті. Саме тому росіянам треба. Обов'язково знайти ворога і міритися пісюнами з ним. Обов'язково. І ну, хто це сьогодні буде? Обов'язково Америка. І до речі, хто цього не знає. Ви пам'ятаєте, е я всім рекомендую читати Ільфа і Петрова. Книгу в першій редакції, коли не було багато там, бо в фільмі це не передано. І ви, е бо книга була написана до Другої світової війни. Один з них помер. А другий з них загинув під час Другої світової війни, хто не знає. І е, книга побачила світ тільки тому, що один з них був племінником відомого е, письменника радянського Катаєва. І саме за його протекцію ця книга побачила світ. І в цій книзі ви можете зануритися в Радянський Союз. ну, Відставте в сторону гумор, там особистість Остапа Бендера, всі ці іскромні, як то кажуть, діла. А ви можете побачити, зануритися там промови, там, як цей трамвай запускали набагато ширше це все показується, ніж це там в фільмі або в інших редакціях. І ви можете зануритися, і ви побачите і зрозумієте, якщо ви вмієте аналізувати, хто був ворогом совєтської Росії в ті роки, в ті роки. Ворогом головним Совєтської Росії була Великобританія. Америка ще в свідомості радянських керівників не займала таке місце, яке вона займає сьогодні або після Другої світової війни, коли люди побачили, що таке індустріальна велич цієї країни. Там Радянський Союз, Никита ніхто рядом не стоїть, коли країна почала. Другу світову війну, маючи в складі військово-морських сил 1600 кораблів, а через 5 років їх 49 тисяч кораблів, я не помиляюсь. Коли вони закидали е, просто Східний фронт аерокобрами і вантажівками, які наламаються, їдуть, а командний состав на Вілісах, а вибухівка, кожен другий снаряд і патрон. Американський порох і консервами ціми тушонки, і цим наблизили кінець Другої світової приблизно, по підрахункам, на 9 місяців, це просто економічна велич країни найкращої моделі економіки, якщо їй завдати удар чи рано, чи що, ніякі накази. Народного комісара або главнокомандуюча не замінять собою цей механізм, який здатний себе регенерувати, залікувати рани і набрати м'язи, завдати такого удару, що там ніхто не втримається, то такого просто ніде в світі немає. І у росіян саме у них на національному рівні. Навіть, як то сказати, за допомогою їхньої так званої масової культури, в них розвинути цей комплекс меншовартності, який вони демонструють в Турції, да? Тагіл, да? пам'ятаєте? Ну, вони самі з цього сміються, там більш талановиті люди, да? там в цьому наша Раш. от. Коли вони туристами кудись приїжджають, їм треба щось доказати, до німців там чіплятися, і щось там таке зробити, щоб показати, яка в них широка ця руська душа, як вони здатні гуляти не так, як всі інші гуляють, і все таке інше, це справжній комплекс меншовартності. і цей комплекс у українців я спостерігаю набагато менше, багатьох абсолютно відсутній. Люди щасливі з тим, що вони мають, і їм не треба щось комусь доказувати. Запам'ятайте, перша ознака комплексу мешоварті, що ця людина постійно до всіх чіпляється, щоб щось доказати, який він крутий. Я не думаю, що це так притаманно українцям. Факт, коли СБУ почали травлю та посадки, багато хто попробував аватарки ЗУНА і Конгрес. Ну... Вітер подув, листя, щоб пожовкло, полетіло. а інше залишилося, правильно? Ну, добре, друзі, я не бачу більш таких. Е Цікавих запитань, як би. Я думаю, що я вже прийшов час. У вас там свято. Я знаю, може в когось навіть застілля, І я думаю, прийшов час вас відпустити та почати мій суботній день, який вже майже 10 годин ранку. в мене. Я вам дякую за увагу. Я дуже щасливий, що в мене була змога з вами поспілкуватися. Uh, підсумовуючи, я в цьому відео підняв питання попереднього правлячого режиму, те, що зараз ми маємо, кризи національного возворного руху і чим вона була, якби як, чому вона сталася, і uh, деякими особистостями, да, деякими проблемами, на які нам найперше треба звертати увагу. І тоді нікого не підкуплять, нікого не обмануть. Тому що неможливо. Тобто, це треба починати з себе. Моральні та етичні стандарти виводити на зовсім інший рівень. Не буде тоді зради, не буде тоді а, злочинів, які не будуть покарані. Бо люди з високими моральними та, стандарт, та етичними стандартами, такими, якими були справжні бендеровці, да? всередині ХХ століття, вони. Таке не допускають. Добре, друзі, дякую, і до побачення і до нових зустрічей.